Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. До вашої уваги хочу сьогодні показати отакий от висоторіз Bosch. Маємо запротестувати заодно. Випадав отакий от висоторіз. 15 см ріжжа шина. Бачите, тут два болти. Так, моделька називається Universal Chine, як коло 18. Бачите, він загинається під різними кутами. О. Так, має по довжині 2 метри, якщо розкласти 2,50. Так, дві батареї 18-вольтові по 2,5 ампери. От є зарядка і є батарея. Це з Англії товар привезений, бачите, англійська вилка. Бачите, чіпол. Такий цікавий з ключом. Ну, пробуємо різати. Так. Маємо тут якийсь горіх, бо зараз викаючи різу, там наш тепло обрізав. Дорізу до кінця. Ріжа супер, але вже тут доріз. Тут вже бачите досить товста гілка, де там не підвісять. О! Ріжа прикольно, супер. Я бачу, що тут висоторіз Bosch. От він складується. І можна отак скласти його для транспортів. Опа, о, супер. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня. До побачення.